Елімінатор – не олімпійська дисципліна, але дуже видовищна і зручна для перегляду. Маршрут довжиною 5 кілометрів, наче на долоні. Спостерігати за розвитком боротьби легко. Всі регламентовані перешкоди є. Кам'яні секції, трампліни, спуски з корінням і повороти з декількома траєкторіями руху. Таку трасу долають і юні, і досвідчені велосипедисти. Брівно широке – 2-3 метри ширину. Поэтому это бревно можно перепрыгивать по центру, справа-слева. Если человек технически слабо подготовлен, он будет его проезжать медленно. А тот, который более подготовленный, на этой ширине он сможет быстрее перепрыгнуть и обогнать. Харків'янка Аліна Богдан перший сезон виступає у юніорській номінації. Напередодні стала бронзовим призером у олімпійському виді програми. В фіналі елімінатору на старті посідала другу позицію, але після подолання трампліну вийшла в лідери і утримала перше місце. Дівчатки сильніше на рівні, передача більше мені не хватало. Це тільки один шанс був тут, якщо проїхати, тому що більше ніде не можна. Тільки от з трампліна тут тільки атакувати, виїжджати на першу позицію, тому що по-другому ніяк. Ну, не страшно, але завжди страшно з трампліном пригати, але такий не складний. Чоловічі елітні номінації переміг вінничанин Андрій Корольов. Зазначає, важлива риса нової траси – наявність двох кіл замість одного. Це розширює тактичні можливості спортсменів і дає шанс відігратися в разі невдалого або навмисно повільного старту. Намного більше треба зусилль вже прилагати. Не один круг їдемо, два круги їдемо. Со старта я постарался немного мягче ехать, чтобы мне хватило до конца дистанции полностью. И вот моя тактика себя полностью оправдала. Соперники хорошо себя вели, дисциплина была у всех на уровне. Завершиться серія національних МТБ-турнірів етапом Кубку України з крос-кантрі. Олександр Григоров і Вадим Бєліков для медіагрупи «Об'єктив».